1640 рік. Молитці освячують ось цей величезний костел Святої Трійці. Зовнішнім виглядом споруди опікується відомий італійський зодчий Бенедикт Моллі. Костел визначить авторитет католицької громади в регіоні, а через 370 років надзвичайно цікавитиме польський уряд, як одна із найцінніших пам'яток колишньої Речі Посполитої. При Радзивілах волиці звели два костели. Вони знаходяться поруч, проте відрізняються не тільки розмірами, але й розташуванням щодо сторін світу. Невже будівничі могли настільки помилитися? Як щодо замовників та їхніх релігійних переконань? Олика – волинський портрет релігійної толерантності Східної Європи. Велике князівство Литовське вважають кращим прикладом співіснування різних вірян. Зокрема, на це звертає увагу авторитетний британський історик Норман Девіс. Держава успішно об'єднує католиків, православних, язичників та інших. В Олиці ці процеси можна відслідкувати на прикладі храмів, побудованих в різний час. Навіть після політичної унії з Річчю Посполитою та прийняття католицизму Радзивіли мріють про відродження литовської держави, зафіксують польські сучасники. У бібліотеці, яка нараховувала на той час кілька десятків тисяч томів, не було ні однієї книги того самого Генріка Сенкевича. Тому що у своїх творах, особливо ось у «Потопі», Сінкевич завжди показував Радзивілів як, ну, якщо хочете, зрадників Польщі, адже вони були литвинами. От і хоча вони згодом прийняли католицтво, ополячилися, однак ідея самостійності Литовського князівства в них була домінуючою на протязі багатьох поколінь. Тому, описуючи їх як зрадника, він, відповідно, викликав і дуже велику антипатію в Радзивілів, які принципово його книжок до своєї бібліотеки не придбавали. Радзивіли переїхали до Олики у 15 столітті. Однак цей дивний храм, що вважається нині найдавнішою пам'яткою римо-католицького зодчества на Волині, побудували до них. Датується ця споруда, час будівництва, досить такому широкому проміжку від 1450 до 1480. І фундатором будівництва був той самий Петро Монтегетович Білий, про яке я згадував, луцький староста, якому Олика тоді належала. Це він і побудував цей костел. Ну, загально прийнята точка зору. Дослідники припускають, що костел Святого Петра і Павла першочергово заклали як православний храм. Про це свідчить орієнтація завісю схід-захід. Як православна церква перетворилася на костел? Виявляється, прикладів перебудови або трансформізму в архітектурі чимало, особливо на Волині. Деякі храми у 19-20 століттях могли змінювати зовнішній вигляд декілька разів. Костели перетворювалися у церкви, а потім навпаки. Такі архітектурні мутанти свідчать, наскільки складною була політична історія і як представники домінуючої релігії господарювали та нав'язували свою віру. Олицький костел Святого Петра і Павла – відзеркалення трансформізму ще 16 століття. Я вважаю, що це перш за все була, очевидно, православна церква, згодом кальвіністська молільня. І вже після цього, десь вже на початку 17 століття, коли єзуїти сюди почали масово вже вернути з Європи, очевидно, цей костел має набагато складнішу і заплутанішу історію. В старому костелі вцілів напис від 1613 року. Він інформує про поховання дівчинки. Батько, який безмежно любить доньку, добивається спеціального дозволу, аби таким чином увіковічнити пам'ять. Як тільки поруч спорудять величезний храм, костел Петра і Павла стане скромною капличкою. У 1635 році починають будівництво костелу Святої Трійці. Через 5 років храм освятять, що свідчить про статки фундатора. Альбрехт Радзивіл міг дозволити такий поспіх та масштаби задуму, що пізніше відіграє певну роль у майбутньому. Князь, що народився в Олиці і у 6 років втратив батька, а через рік матір, займатиме авторитетні посади та впливатиме на політичне життя Речі Посполитої, активно відстоюючи інтереси Литви. Він напише мемуари латинською мовою, де визнає протистояння шляхти з українськими козаками та селянами як всенародне, а його причини вбачатиме в утисках з боку польської влади.
Родинне гніздо Волиці для Альбрехта стане тихою гаванню, куди великий політик періодично приїжджатиме для відпочинку, роздумів та улюбленої розваги – полювання. Він вестиме щоденник, де занотовуватиме події, описуватиме пережиті емоції. Як глибоковіруючий християнин міркуватиме над незбагненністю Божого промислу та невблаганністю смерті. Закладений костел Святої Трійці, споруди в інших місцях та фінансування різних проєктів цілком вписуються в образ інтелектуала. Приблизно через кілька років при костелі було відкрито філію Академії Замойських, яка існувала у місті Замощ коштом великого гетьмана Польного Замойського. І оскільки наплив студентів, особливо з Волині, до речі, туди був досить великим, а заклад був досить таки демократичний і особливо в плані віросповідань. Тому що у нас часто густо складається під впливом нашої не дуже давньої історичної літератури, я б сказав би, дещо неправильне уявлення про віру, віротерпимість і Речі Посполитої. Якщо брати 16-те, початок 17-го століття, то толерантність у вірі тут була досить високою. Як згадуватиме Альбрехт Радзивіл, побудувати такий костел спонукає його власне запізніле сумління. Мовляв, мешкаючи в дорогому кам'яному замку, негоже вклонятися Богові у дерев'яній споруді. Наріжний камінь майбутнього храму закладають двічі. Невпевненість робітників нервує магната, який покличе на допомогу архітектора ордена єзуїтів, що споруджував колегіум та костел в Острозі і спеціально прибув з Риму. Бенедикто Моллі критикує обране місце. Відтак, 12 вересня камінь майбутнього храму покладуть у землю вдруге. Представляє собою стиль раннього барокко в архітектурі, один з найкращих з точки зору оснащення, оздоблення інтер'єрів. Треба відзначити, що до цього часу навіть польська сторона вважає цей костел одним з найкращих ранньобарокових костелів, який збудований був коли-небудь на теперішніх або на колишніх землях Речі Посполитої. Є дані, що до створення цього архітектурного дива причетний ще один італійський зодчий – Джованні Маліверн, і що костел споруджували за зразком ось цього римського храму. Відомості про будівничих запишуть на аркушах пергаменту і помістять до бронзових кульок, що прикрашатимуть фасад будівлі. Через 15 років тексти потраплять до сармацьких пам'яток польського історика і письменника Шимона Старовольського і поруч з іншими фактами зафіксують події тих днів. Внутрішнє оздоблення і скульптура – це різьбяр з Львова Карл Ерленберг, якого часто ще називали львів'янин. От внутрішній декор – це переважно також роботи львівських майстрів, особливо ці дерев'яні прикраси, які збереглися ще частково до нашого часу. Колись інтер'єр костелу прикрашали скульптури, дерев'яні різьблення, великі художні полотна, на стовпах 12 апостолів. Дещо вціліло до наших днів і вже понад 3 століття нагадує про заможних Радзивілів та їхній авторитет. Грандіозний храм Святої Трійці споруджують всього за 5 років. Луцький біскуп Анджей Гембицький освячує костел у присутності місцевої знаті та поважних гостей, про яких скромний Альберт у своїх щоденниках відмовчується. Зокрема, до Олики приїхали коронний гетьман Станіслав Конецьпольський, волинський каштелян Михайло Чарториський, Анна Алоїза, відома фундаторка, яка, до речі, направила архітектора Моллі до Радзивіла. Його інтер'єр прикрашали свого часу надзвичайно велика кількість різьблених фігур. Там до нашого часу зберігся вівтар мармуровий, різьблений. Було декілька різьблених дерев'яних вівтарів. І кожен стовпів, який розділяв цю базиліку, тому що за архітектурно-планувальним рішенням це базиліка, кожен стовпів прикрашали зображення 12 апостолів. Тобі, Боже, цей дар підносимо. Перекладається з латини напис, що частково вцілів на фасаді будівлі. Поруч два годинники, один з яких показував точний час, а інший – фази місяця для призначення дати щорічної пасхалії.
Над входом до храму височила мармурова табличка з інформацією про його освячення. Підземелля храму стало своєрідним некрополем родини Радзивіллів, куди Альбрехт переніс прах матері, першої дружини і трьох братів. Могили прикрашають надгробки з надписами, де за тодішньою традицією до години вказують точний час життя. В інтер'єрі колегіати виділяються багато декоровані вівтарі, вирізблені з алебастру та мармуру, а також живописні полотна, які прикрашали вівтарні частини і стіни споруди. Деякі з них стосувались історії Олики і, в першу чергу, великий портрет власника міста 15 століття Петра Яновича на прізвисько Білий. Ну, костел мав статус колегіати, тобто він не підпорядковувався місцевій Волинській католицькій адміністрації, а напряму кардиналу Польщі. Це був дуже високий статус. Колегіат в Західній Україні, на Волині, зокрема, було, крім Волинського костелу, наскільки пам'ятаю, дві чи три всього-навсього. Тобто саме оця от його така відокремленість, якщо хочете, окремішність, відіграла ту позитивну роль як центру освіти. При костелі Альбрехт Радзивілл засновує колегію та духовну семінарію. Згідно з згадками 17 століття, там викладають три поважні професори. Проте Юзеф Крашевський пізніше доволі скептично ставитиметься до авторитету Олицького навчального закладу, пояснюючи це тим, що академій тоді було чимало. На думку польського історика, ті колегіуми відповідали звичайним школам. Правда, цікава одна така деталька. Оці фігури чотирьох святих, які знаходяться на фасаді костелу, це, значить, два нових святих 17 століття і два старих Петро і Павло, як засновники християнської релігії, одні з стовпів. От, так от, десь в 40-х, 50-х, мабуть, роках 19 століття місцева католицька громада взяла і перефарбувала ці фігури в такий веселенький, яскравий колір, що одразу кидалося у вічі людям, які тут бували. Про строкат релігійне минуле Волині свідчать католицькі храми, один з яких спорудили згідно з орієнтацією православного. Можна припустити, що костел святого Петра і Павла перебудували, як і багато інших культових споруд у регіоні. Тут звикли жити у злагоді, якої інколи не вистачало в інших частинах Європи.